Вітаю вас. Інформаційний ефір першого Придністровського продовжує українська редакція. Ви дивитесь програму «Вчасно». Сьогодні до вашої уваги. Дефіцит бюджету збільшується. Уряд вживає заходів щодо стабілізації ситуації в республіці. Тарифи зросли, ремонти почались. Програма заміни внутрішньобудинкових мереж в дії. Підготовка до ювілею перемоги та утворення республіки триває. Сьогодні затверджено варіанти логотипів до святкових дат. Поточну економічну ситуацію напередодні обговорили в уряді. За даними урядовців, за січень-лютий цього року обсяг експорту скоротився на 25%, а імпорту – на 20%, у порівнянні з аналогічним періодом 2014-го. Зниження відбулося за продовольчими товарами, чорним металом, текстильною продукцією. До бюджету в лютому надійшло близько 76 мільйонів рублів, що на 8 мільйонів менше, ніж в січні. При цьому для щомісячних мінімальних виплат за соціально захищеними статтями необхідно 135 мільйонів рублів. На початок березня залишилася заборгованість заробітної плати за січень у місті Бендери. Щоб зробити виплати своєчасними, наприкінці минулого тижня на засіданні Держкомісії було прийнято рішення виплачувати пенсії і зарплати за лютий у розмірі 70% від нарахованих сум. Виплати пенсій та допомог, медичне обслуговування, а також реорганізація закладів освіти та розвиток масового спорту в республіці. Ці та багато інших тем стали головними на зустрічі керівників міністерств і відомств з громадськими діячами Тирасполя. Подробиці далі. Міністр соціального захисту і праці розповідає, поточна динаміка надходжень до бюджету веде до зростання дефіциту держскарбниці. У січні всі виплати були виконані в повному обсязі, але при цьому довелося позичати кошти з інших джерел. Тому для своєчасних виплат було прийнято рішення ввести тимчасовий механізм щодо скорочення зарплат, пенсій та допомог. З 2 березня у встановленому порядку ми продовжуємо виплату пенсії у розмірі 70% від призначеної. Формуємо решту суми як заборгованість і складаємо зобов'язання держави, як і минулого року, погасити борг. Аналогічне рішення прийнято і щодо бюджетників, зазначила Оксана Буланова. Інше, не менш важливе питання – надання медичних послуг. Людей цікавило, чи є якісь зміни в цій галузі для ветеранів Великої Вітчизняної та інших воїн. Буде продовжена робота з організації обстежень і надання амбулаторної і медичної допомоги, як і раніше, учасникам подій 92-го року, інвалідам та учасникам Великої Вітчизняної війни. Однією з головних проблем системи охорони здоров'я залишається нестача кадрів. За словами Тетяни Скрипник, для укомплектування медустанов потрібно близько 400 лікарів різних напрямків. Вирішувати цю проблему будуть укладанням договорів мінімум на 5 років для всіх випускників профільних спеціальностей. Схожі труднощі і в системі освіти. Не дивлячись на оптимізацію навчальних закладів, брак фахівців залишається на порядку денному. Жоден педагог, який був скорочений у тій чи іншій ситуації, не залишився в Тирасполі без роботи. Більше того, сьогодні у столиці затребувані педагоги. Зустріч тривала більше 2 годин. За цей час представникам влади встигли поставити кілька десятків питань. На кожне з них керівники міністерств і відомств дали відповіді, а найскладніше обіцяли вирішити в робочому порядку. Складна соціально-економічна ситуація і стан справ у сільськогосподарській галузі. Ці актуальні питання обговорили вже на зустрічі мешканців Григоріопольського району з представниками міністерств і відомств республіки. Подробиці у нашого кореспондента. Останні 3 роки Григоріопольський район – один із лідерів у зборі зернових і олійних культур. Тут вирощують найбільше пшениці, ячменю та соняшнику. Григоріопольський район на сьогодні може забезпечити себе цими продуктами навіть у 20-кратному розмірі. Тому честь і хвала хліборобам. Хочу сказати, що перспективи у району досить великі у цьому напрямку, особливо у сільському господарстві. Ефективне використання земель неможливе без кваліфікованих фахівців. На зустрічі зазначили, дефіцит кадрів – одна з істотних проблем сільського господарства республіки.
Свідчення сільському господарстві дійсно сложилося достатньо. На сьогодні у сільському господарстві досить серйозний дефіцит з кадрами взагалі. Рідкість, коли з'являється у цій галузі молодий фахівець. Але ситуація змінюється. Зараз це пріоритетна галузь. І якщо говорити про зарплати, то на серйозних підприємствах вони як мінімум вдвічі більші, ніж у бюджетних організаціях. Тому молодь починає зацікавлюватися. На зустрічі обговорили і загальний стан справ в економіці, зокрема заходи, яких вживає уряд для стабілізації ситуації. Інна Ліник зазначила, що минулого року республіканський бюджет також був дефіцитним. Однак завдяки діям влади до кінця 2014-го були погашені всі заборгованості за соціально захищеними статтями. Дуже важливу роботу сьогодні проводять керівники органів влади, звичайно ж, разом з вами. У нас мирне небо над головою. І попри всі економічні негаразди, у нас є тепло, світло і вода. Учасники зустрічі отримали вичерпні відповіді на більшість своїх питань. Представники уряду пообіцяли не залишати без уваги жодну проблему. Одна з найбільш обговорених сьогодні тем – підвищення граничних рівнів тарифів на техобслуговування будинків. Так, з початку року в квитанціях Придністровця з'явилися два нових платежі – капітальний ремонт внутрішньобудинкових мереж холодного та гарячого водопостачання. За другим платежем збір складає 7 копійок з квадратного метра. На що йдуть ці кошти – в наступному сюжеті. Програма заміни внутрішньобудинкових мереж теплопостачання почала діяти. У Тирасполі роботи проведені вже у двох будинках, в третьому – на стадії завершення. Всього на цей рік Тиростеплоенерго планує замінити труби гарячого водопостачання та опалення в 35 будинках по всій республіці. Підприємство приступило до реалізації цієї програми. Міняємо поки систему гарячого водопостачання. Після закінчення опалювального сезону ми приступимо і до заміни систем опалення у запланованих будинках, згідно з адресною програмою, затвердженою главами районних держадміністрацій. Ті 7 копійок з квадратного метра, які внесені до тарифу, ідуть виключно на придбання нових труб, термін експлуатації яких складе до 50 років. Роботи з їхньої заміни Тиростеплоенерго проводить власним коштом. У рамках програми ми проводимо заміну цих систем, ревізію елеваторних вузлів і міняємо їх там, де це необхідно. Заміну підвідних систем гарячого водопостачання та опалення безпосередньо від колодязів, а також ізоляцію систем гарячого водопостачання та опалення. У середньому на заміну ліній гарячого водопостачання в одному будинку йде до одного місяця роботи. За весь цей час гаряча вода відсутня лише один день – в момент підключення нової мережі. Не помітила, ну були один день без води. Головне, що ремонтують – це вже добре. На сьогодні тільки у столиці Тиростеплоенерго обслуговує близько 860 будинків. Враховуючи зношеність мереж теплопостачання, програма з їхньої заміни запланована на довгостроковий період. Питання оренди спілкою художників приміщень в Тирасполі закрите. Квартири, за користування якими не платили, віддадуть тим, хто сьогодні найбільше цього потребує, зокрема багатодітним сім'ям. Ситуацію з уже колишніми художніми майстернями з'ясовував наш кореспондент. Останні 10 років спілка художників як орендар приміщень не платила жодної копійки у казну столиці. У розпорядженні майстрів було 12 квартир загальною площею у 400 квадратних метрів. Щороку на цих об'єктах Тирасполь втрачав близько 400 тисяч рублів. У государства є бажання. Ми б надали ці приміщення безоплатно, але у нас немає такої можливості, тому що сьогодні 1818 людей в черзі. На мій погляд, це несправедливо. Торік домовитися з художниками вдалося. Вони погодилися сплачувати оренду. Їм навіть пробачили більшу частину накопиченого боргу. До того ж, майстрам пензля знизили вартість оренди приміщень. Ми дали їм найнижчу ставку, яка навіть була не в компетенції глави, дозволило Міністерство економіки по 30 рублів з квадратного метра, при мінімумі, який би ми могли дати у 50 рублів. Але питання не було ніяк вирішено. Однак художники знову відмовилися платити, навіть занижену ставку. У підсумку справа дійшла до суду. Прийнято було рішення. Держадміністрація зайняла принципову позицію. Ми думаємо, що до Дня Республіки ці 12 квартир отримують люди, які найбільш цього потребують. Там одно-двокімнатні квартири. Безоплатна видача квартир незахищеним верствам населення для столиці вже входить у практику. Тільки минулого року ордера на вселення отримали 46 сімей. Такого не було з радянських часів. Цього року планують видати ще 25 квартир.
Якими будуть святкові логотипи до 70-річчя перемоги та 25-річчя республіки? Ці питання сьогодні обговорювались на робочій зустрічі урядового оргкомітету з культури. Також фахівці окреслили плани заходів на 9 травня. Продовжить тему Влада Вдовіченко. Спадкоємність, пізнаваність, однозначність – такими критеріями керувалися члени оргкомітету при виборі логотипів до ювілейних дат. З більш ніж 60 конкурсних робіт від придністровських художників, дизайнерів і студентів, шляхом голосування фахівці обрали два символи 70-річчя перемоги. Один з логотипів, який буде присвячений 70-річчю – це Орден Великої Вітчизняної. Є два варіанти – логотип, який затверджений у Росії, і логотип, розроблений одним з наших художників. Надійшла пропозиція на ньому дописати ще 70 років Великої Перемоги, оскільки молодь також брала участь у цьому конкурсі. Ось такий символ розроблений для двох ювілейних дат. Також запропонували відправити на узгодження в уряд, щоб дані знаки можна було використовувати в друкованій і сувенірній продукції. Вибір символу до ювілею республіки викликав бурхливе обговорення. Члени оргкомітету вирішили також зупинитися на двох варіантах. Окрім молодіжного, буде ще й традиційний логотип. Для цього перероблять одну з конкурсних робіт, де суміщені обидві ювілейні дати цього року. У такій варіації дати не сумісні, але якщо доопрацювати логотип без зірки і без радянського прапора з точним нагадуванням 25 років ПМР із прапором республіки, який розвивається, у такому вигляді було запропоновано відправити логотип в уряд. Члени оргкомітету затвердили сьогодні і форму святкових заходів до Дня перемоги. 9 травня на головній площі столиці пройде яскрава театралізована вистава. За задумом організаторів, вона буде присвячена пам'яті солдатів-захисників. Це розповідь про те, як солдат йшов на фронт, з чим він стикався, коли захищав батьківщину, і як він святкував перемогу. Зрозуміло, що не всі повернулися з війни. Це теж буде взято до уваги, ми їх згадаємо. Але фінал – це гімн перемоги. Виконання його всією площею, артистами і глядачами. За словами Марії Кермис, плани святкування Дня перемоги в усіх містах і районах Придністров'я уже готові. І це все. Попереду на вас чекає прогноз погоди. Я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом новин завтрашнього дня зустрінемось, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові! Як повідомляє гідрометцентр, 4 березня очікується мінлива хмарність, вночі місцями дощ, вітер північно-західний 7-10 метрів за секунду. Температура повітря на півночі республіки вночі від 0 до плюс 2, в день 6-8 тепла. У столиці вночі 1-3, в день 7-9 вище 0. Атмосферний тиск вище норми.